дня, а потом поехать совсем в другую сторону вообще, взять билет, вот на какой поезд, на какой там автобус едем, ага, вот этот вот. Кстати, автобусное путешествие в Латинской Америке, красота. Там лежачие спальные автобусы, даже с Вьетнамом не сравнится, хотя там, в принципе, это целая туристическая сфера. Там, ну, там, Вьетнам, он очень длинный, и на нем отлично попутешествовать автобусами. Вот, то Латинская Америка — это такие королевские кресла, там спать можно. Мы, я вам хочу сказать, мы день через день, мы останавливались то там в отеле, то в хостеле, то спали в автобусе. То есть мы экономили, мы ночными переездами ездили, как бы это очень удобно было. Кстати, по поводу остановок, вы знаете, мы забили на отели давно. То есть если в Азии еще можно там путешествовать, останавливаться в гестхаусах, то в Латинской Америке это вообще сумасшедше дорого отели, и мы отлично себя чувствовали в хостелах. Кроме того, ну я, наверное, два слова, если позволите, скажу по поводу хостелов. Хостелы, это для меня тоже было открытие. У нас сейчас уже как бы и в Киеве много, и все остальное. Когда мы начинали путешествовать, это было открытие, это очень классно. Во-первых, это дешевле, во-вторых, там всегда есть веселая компания. Вы всегда можете пообщаться с людьми абсолютно с разных стран, там, окунуться в культуру прямо на месте, получить, как бы завести друзей. Кроме того, там достаточно безопасно, даже безопаснее, чем в отеле. То есть я очень рекомендую останавливаться в хостеле. Снова-таки вы получаете новую информацию по разным маршрутам. Я в 2009 году, когда мы начинали компанию Make My Trip, у нас люди, которые заказывали путешествия индивидуальные, для них слово «хостел» вообще было ругательным. То есть какое-то время назад, и вообще передвигаться в метро где-нибудь по Барселоне считалось ниже достоинства. Я очень рад, что это сейчас изменилось. Это меняется психология. Я тоже начинала с пятизвездочных отелей, а потом мы спокойно спали в однозвездочном отеле, да, по-моему? Это какой однозвездочный? Даже не знаю, ну, было такое. Да, мы ночевали в буддийских храмах. Да. Было в храмах, было, я вам скажу, одна такая, ну, наибольшая скрава подружка, ну, ночевля, яка запам'яталась, це було, скільки там було висоти в Тибеті, 3500, по-моему. Да. Ну там такі сарайчики, знаєте, в мене батьків краще. 3900. Дихати було нічим, сна як такого не було, ми набилися в той сарайчик, нам було страшенно тісно, погано, але ви знаєте, на то неймовірні спогади насправді. Я й додам про Латинську Америку, і ще Богдана не єдина, хто відкрив Латинську Америку. Є ще такий наш колега, якого звуть Олег Гільцов, він такий засновник і власник сайту «Тема». Пошукайте в інтернеті, і просто тема NUA, його адреса. Його Чилі, в Чилі, він на подорож по Чилі. Він подорожував по Чилі і написав цикл нарисів. Там фактично можна цілу книжку видати. Просто наберіть там Чилі, і воно відкриється, цикл цих нарисів з фотографіями. Дуже цікаво. І от, власне кажучи, про журналістику, якщо можна повернутися. Так от, шановні колеги, ви ж все ж таки як-не-як журналісти. Пишіть. Так чим це? От я, наприклад, я от Євгену подарував, я не подорожував так, як він, я подорожував з туристичною фірмою, але тим не менше написав, шістьма країнами проїхався, написав книжку дорожніх нотаток. Ви ж журналісти, ви подорожували набагато більше, ніж я, наприклад. Скажіть, будь ласка, чи скоро ми побачимо ваш продукт, так би мовити, книжки там, Євген згадував про якийсь сайт і сказав, що це буде щось особливе. В чому його особливість? Ви знаєте, особливість в тому, що я принципово не хочу писати блоги і розповідати, що там от ми їхали, ми бачили, там, тобто мені цей стиль не подобається. Мені подобається писати путівники. Поки що часу на це нема, але саме те, що необхідно людям, хочеться робити корисне. Тому що різних тревел-блогів дуже багато, і, скажімо так, якщо їх читати, може відпасти взагалі охота подорожувати. Ну, це серйозно, це для мене дуже серйозна проблема. Наприклад, є такий тревел-форум відомий, АВД, ну, може всі це знають. Форум Вінського, так званий. Там є все. І там є все, ну, але щоб знайти це все, треба зламати собі очі. Тому що люди там пишуть, ми приїхали, сіли в самоліт, зразу вже набухались, потім вийшли на пересадки, опять пішли в дюті-фрі. Там є хороша інформація. 70-річні нотатки, звичайно, там. 70% історії є історіями, які не мають відношення до конкретного логістичного продукту. Тобто, я все ж таки хочу бути спеціалістом з логістики. Це важливо, тому що логістика дозволяє економити дуже великі гроші і час. Дозволяє
зрозуміти, чи варто їхати в те чи інше місце. Оце є саме найскладніша проблема, тому що ми не можемо ніколи зрозуміти, чи варто їхати тут те чи інше місце, в якійсь певній країні, і скільки там провести часу. Тому ми неправильно плануємо. Наприклад, люди, от є Барселона, да? Такий цікавий приклад. Скільки часу потрібно провести в Барселоні, щоб подивитися все, що ми хочемо подивитись? От, ви кажете тиждень, ви кажете три дні. А є люди, які думають, що за день можна. І так собі і планують. Там сьогодні Барселона, завтра Валенція, послезавтра, післязавтра Севілья. Перелетіли там. В результаті враження, ну, тобто, звичайно, ну, тут, скільки на Севілью? Два дні. Барселона три, Валенція, Барселона чотири, Валенція три. Тобто, ви розумієте, що будь-яка така подорож до Іспанії, це вже 12 днів приблизно. Тобто, планування в цьому є основним. А якась записка прийшла, я дивлюсь до вас, так? Може ви вже зачитували? Я з кінця, тому що останнє питання, я не вважаю себе компетентним. З чого почати мандрівку в Індію, з якого регіону, з відвідання яких місць? В будь-якому разі, якщо ви збираєтесь в Індію, ви туди ще повернетесь. І якщо ви поїхали один раз на два тижні, на три тижні, ви ще повернетесь. Тому що це країна, яка за розміром така сама, як вся і Західна Європа, як весь Євросоюз. Майже. Тобто поїзд, який йде з півночі на південь, йде три доби. Тому в будь-якому разі за одну поїздку ви нічого не побачите фактично. Але просто зрозумійте таку просту річ, що Північна Індія – це вся історія цієї країни, це найвеличніші пам'ятки історії, а Південна Індія – це те, що це скоріше природа, ніж історія. Отак. Тобто це є. Тобто північний регіон вам дасть дуже багато в плані розуміння історії. Яким чином складається життя колишніх співвітчизників, які вирішують залишитися жити в Індії чи в Китаї? Я тут про Чилі забув сказати. У мене є дві сімейні пари знайомі, які останнім часом переїхали в Чилі жити. Там є спеціальна програма для програмістів. Тобто будь-який програміст, який хоче переїхати туди, там складає спеціальну заяву, йому дають грант на відкриття бізнесу і офісу. І от я знаю дві сім'ї з Києва, одна з Києва, одна з Харкова практично, які переїхали останнім часом в Чилі, взагалі назавжди. Вони одразу отримують residence permit там і починають. Ну, тобто, звичайно, цей бізнес може не вдатися, але там є якась обмежена відповідальність. Тобто вас не посадять, якщо ви ці гроші використаєте якось не так, або не зможете заробляти. Ідея головна в тому, щоб зробити, держава хоче зробити в Чилі інкубатор IT, щоб найкращі люди з'їжджалися туди. Я вважаю, що ця ідея дуже добра. Ну, якби в нас таке було, до нас би їхали. Співвітчизники в Індії та Китаї. Я не бачу можливостей жити в Індії. Не бачу можливості жити в Індії, крім людей, які, в яких творчі професії. Тобто є люди, є такий відомий київський танцор індійського танцю, його прізвище Крівчук. Я забув, як його звати. Ніхто не знає, не важно. Тобто ця людина, яка 10 років жила в Індії і зараз знаходиться постійно між Індією і Україною, він один з найкращих виконавців індійських танців в Індії. Він є киянином. І тобто є багато українок їздять зніматися в болівудських фільмах, в масовках танцювальних. Це ті дівчата, які займаються індійськими танцями в Києві. Я постійно їх бачу в посольстві, коли візу. До наших танцюють краще, ніж вони? Ні. Просто їм потрібні не індійські обличчя в кіно. Тому що кіно зараз великі бюджети в цих кінофільмах потрібні, якщо кіно знімається нібито, якщо там мова йде про Європу, то там потрібні не індійські обличчя. Це не просто масовка, це танцювальна масовка. Ви можете, якщо придивитись до індійських фільмів, бачите, обов'язково є в цих танцях не індійці.
Китаї. Китай, тут я не вважаю Індію перспективною країною в плані бізнесу на сьогоднішній день. Хоча, мабуть, можна було б щось спробувати. Я ніколи не розглядав цю країну з такого. Українські ресторани, там, ви знаєте, бігають такі підсвинки абсолютно. Ну, уявіть собі, такий натовп маленьких підсвинків, і взагалі їм ніхто не цікавиться. Українець би давно вже відкрив ресторан і зробив бізнес. Мене брат навіть зацікавився. Він коли побачив відео і каже, що вони нічийні, я кажу, ну нічийні, взагалі нічийні, взагалі нічийні. Ні, ну, це не буде мати попит, до речі. Це буде мати попит на гади, приїжджають українці і росіяни, їм набридає їсти постійно рис. Досвід ведення бізнесу, який мають росіяни, які відкривали готелі на Гоа, наприклад, він насправді не є дуже успішним. Вони можуть писати все, що завгодно в себе в блогах, але хто знає цю тему, той дуже добре знає, що це є бізнес дуже складний. І багато з цих людей ніякого прибутку не отримали. Що стосується Китаю, це зовсім інша історія. Китай – це дуже перспективна країна для проживання, для ведення бізнесу, тому що все, що ви бачите, все робиться в Китаї. І навіть Індія зараз є дуже великим споживачем товарів китайських. Це останні 3-4 роки з'явилося там. Тобто Китай – це абсолютно...